обшуки та вилучення документів у Миколаївській обласній раді, підсумкові артилерійські стрільби 57-ї окремої механізованої бригади. Новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! Сьогодні співробітники Служби безпеки України спільно із Державним бюро розслідувань здійснюють обшуки у будівлі Миколаївської обласної ради, перевіряють причетність чиновників до участі у корупційній схемі щодо привласнення близько 15 мільйонів гривень бюджетних грошей. Правоохоронці з'ясували, що в рамках програми розвитку освіти Миколаївської області, передбачений на 17-21 роки, посадовці спільно з комерсантами провели тендер на доступ до онлайн-підручників та навчальних посібників в той час, як держава гарантує вільний та безкоштовний доступ до цих матеріалів. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко каже, обласна рада не розпорядник бюджетних грошей. Мені, голові обласної ради і депутатському корпусу нічого не інкримінують. Сьогодні прийшли з ухвали суду про обшук в Миколаївській обласній раді, але по справі, де підозрюються посадові особи департаменту освіти облдержадміністрації. Обласна рада не має ніякого відношення до можливого хищення бюджетних коштів з боку департаменту освіти. Обласна рада навпаки за те, щоб зробили перевірку цих закупівель. Ми зателефонували директорці департаменту освіти і науки Миколаївської обласної адміністрації Олені Удовиченко. Чиновниця пообіцяла прокоментувати після 17:30. 1000 гривень штрафу за неявку для надання свідчень сплатить голова обласної ради Вікторія Москаленко. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Заводського районного суду Сергій Щербина. Судове засідання розпочалося о 8:15. Серед присутніх – слідчий 2-го слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Коблов, секретарка судового засідання Анастасія Єлишева, головуючий суддя у справі Сергій Щербина. Голова обласної ради Вікторія Москаленко до суду не прийшла. Суд ставить на обговорення та з'ясовує вашу думку щодо можливості розгляду даного клопотання у відсутності особи, щодо якої ставиться питання про накладення грошового стягнення. Шановний суд, вважаю за можливе відсутності особи. Дякую. Суд, вислухавши думки учасників судового засідання, керуючись положеннями статті 146 частини 2, відповідно до якої про час та місце розгляду клопотання повідомляється службова особа, яка його винесла, та особа, на яку може бути накладено грошове стягнення, проте їх неприбуття не перешкоджає розгляду питання. Враховуючи інформацію, надану секретарем судового засідання, суд ухвалює провести судовий розгляд у відсутності Москаленка Вікторії Вікторівни. У відповідності до частини 2 статті 66 КПК України свідок зобов'язаний прибути за викликом до слідчого. Однак свідок Москаленко, будучи викликом на 11.11.2019 року, слідчим для відібрання експериментальних зв'язків підпису для проведення першознавчої експертизи, не з'явилося безповажних причин 14.11.2019 року 10 відділення та про причини неприбуття слідчого не повідомило, згідно частини 1 статті 139 КПК України. Враховуючи виконання керуючи статтями 131, 132, 139, 144, 145, 146 КПК України, прошу накласти грошове стягнення у розмірі від 0,25 до 0,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб на свідка Москаленка Вікторії Вікторовна 05.05.79 року народження, яка працює головою Миколаївської обласної ради за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22, за невиконання процесуального обов'язку прибути за викликом до слідчого під час досудового розслідування кримінального провадження, передбаченого пунктом 1 частини 2 статті 66 КПК України. Слідчий 2-го слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Коблов розповів, що повістку про виклик до слідчого вручив Вікторії Москаленко особисто. Мною безпосередньо було вручено Москаленко Вікторії Вікторовні дану повістку. Ця повістка вручалася у приміщенні будівлі Миколаївської обласної ради за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22. І цю повістку є
То ви прийшли до, за місцем роботи? Я за місцем роботи свідка, вручив повістку, безпосередньо неї, вона безпосередньо розписала за цю повістку. Шановний суд, це затягує досудове розслідування в кримінальному провадженні, необхідно призначати необхідні експертизи в даному кримінальному провадженні, тому неявка свідка затягує досудове розслідування та встановлення істини у кримінальному провадженні. О 9:35 суд оголосив рішення. Згідно зі статтею 138, 139, 144, 146 КПК України, є підстави для накладення грошового стягнення, розмір якого слідчий суддя визначає 0,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 1003 гривні 50 копійок. З урахуванням встановлених обставин слідчий суддя вважає клопотання слідчого про накладення грошового стягнення обґрунтованим та таким, що підлягає задоволенню. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко з рішенням суду не згодна. Дійсно, приходить слідчий, запросив мене на допит. В телефонному режимі ми домовились про переніс цього допиту. Але в той же час була ухвала суду про те, що на мене наклали стягнення 1000 гривень, що я не з'явилася вчасно на допит. Цю ухвалу, звісно, я зараз буду писати заяву на скасування, тому що вона не підлягає скарженню. Я в той же час заявляю, що готова піти на допит, але надати всю інформацію щодо цього рішення сесії. Цим рішенням сесії громади отримали 82 мільйона гривень. Абсолютно впевнена в тому, що рішення сесії не може бути підроблено головою, тому що рішення сесії – це результат колегіального голосування. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, Державне бюро розслідувань веде досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом внесення завідомо неправдивої інформації до рішення сесії номер 22. Засідання сесії відбулось 16 травня. Вікторія Москаленко 11 листопада мала надати експериментальний зразок підпису, але до слідчого не з'явилась. Били із самохідної та причепної реактивної артилерії залпового вогню. На Миколаївщині відбулись підсумкові артилерійські стрільби 57-ї окремої механізованої бригади. Полігон «Широкий лан» учасників підсумкових навчань розділили на батареї. До команди «Вогонь» підготовлені реактивні системи залпового вогню «Град». Перша ракета влучає в ціль. Потрібно точніше, наказує навідник та вносить корективи. Другий снаряд заходить точніше. Дистанція 13 кілометрів, 400 метрів. Я вважаю, що тут тверда четвірка. Щоб не робити таких завищених оцінок, я як командир батареї ставлю тверду четвірку. Я вважаю, це дуже-дуже добре. Самохідна артилерія – наймобільніша. Екіпажі після залпу по противнику мають якнайшвидше змінити місце положення, щоб уникнути зворотніх обстрілів. Самохідній артилерії ставлять складніші бойові задачі. На навчаннях серед офіцерів більшість – нещодавні випускники Львівської академії сухопутних військ. Віталій з позивним «Катран» – один з них. Прицепна артилерія мені була важча, ніж самохідна артилерія. На даний час досягнув навичок в тій же бригаді, де служив раніше. Просто зараз мені легше служити в тому смислі, що я побачив з солдата, як це, і піднявся до самого офіцера, ну, до офіцера першопочаткового, молодшого лейтенанта. Екіпажам причепних артилерійських систем поставили задачу засліпити умовного противника. Як це робиться та навіщо, розповідає артилерист Костянтин з позивним «Кастет». Це заборона противнику вести якусь розвідку або завадити йому в подальшому проводити бойові дії. На практиці вона виглядає так, що перед противником на відстані 20-30 метрів, на висоті 10 метрів розгоряється велике плам'я. Тобто після цього противник, всі його прилади і самі засоби його якоїсь комунікації припиняють свою дію. За навчанням спостерігають офіцери управління оперативного командування «Південь» та керівництво 57-ї бригади. Вони виставлятимуть загальну оцінку. Нове покоління, яке прийшло, молодці, добре підготовлені. Головне – є азарт, є бажання. Є можливості всі на сьогодні стати професійним артилеристом. Є першогодки, є хто другий рік служить, є люди з бойовим досвідом в зоні АТО і ООС, є хто готується піти у ці зони. Я задоволений підготовкою, чесно кажу.
До підсумкових стрільб на полігоні артилеристи готувалися майже місяць. Попереду в бригади ще великі тактичні навчання для всіх підрозділів, після чого частина з них відправиться на схід країни. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаєві зіткнулись Volkswagen та Volvo. Пасажирку однієї з автівок госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Анатолій Борисенко – пасажир Volkswagen. Чоловік говорить, їхали головною вулицею, третьою воєнною, коли з вулиці Каразіна виїхав Volvo, не пропустивши їх автомобіль. Ми йшли по основній. Ми йшли по основній, основною, а він вилетів, ми навіть не бачили його. Він же мав нас пропустити, ми ж основною їдемо. Він повинен був зупинитись і пропустити нас, а потім їхати, і він прямо нас і влупив. Водій Volvo Олександр Іванов говорить, не бачив іншу автівку. Ну, я їхав оттуда. Я їхав звідти. Не знаю, чи КамАЗ, чи що інше, і я через нього не побачив, тому не пропустив його. Ну, через машини було не видно. Я виїхав, і ось він. Білий бусик їхав по третій воєнній. Білий бусик їхав третьою воєнною, а автомобіль Volvo не дав йому рухатись. Тут висить знак «Стоп» 2-2. Це тобто вулиця головна, і через це відбулася дорожньо-транспортна пригода. Постраждалі є дівчина з забоєм грудної клітини та чоловік похилого віку. Його не забирала швидка, зробили укол знеболюючого. Дівчину госпіталізували. Пасажирка автомобілю Volvo з забоями госпіталізована до лікарні швидкої медичної допомоги. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. На цьому в мене все. Ми продовжуємо слідчити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше.